президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Володимир Зеленський. Слава Україні! Героям слава! Панове офіцери, шановні присутні, сьогодні ми продовжуємо нашу важливу традицію, нову, але вона стала вже невід'ємною традицією нагородження українських героїв. Українських героїв саме тут, в Маріїнському палаці, у Білій залі Героїв України. Кожного разу, вітаючи наших захисників, вітаючи наших захисниць саме тут, вітаючи рідних, близьких наших героїв, ми підкреслюємо вдячність. Вдячність нашої держави тим, чия хоробрість дозволила Україні зберегти незалежність і зберегти нашу свободу. Раніше саме у цій залі зустрічали президентів і інших найвищих представників іноземних держав. Кожен гість такого високого рівня, приїжджаючи з візитом, завжди отримує особливу увагу і відчуває особливу честь. Я вважаю, що саме такої уваги і честі заслуговують тільки наші українські герої, наші воїни. Ті, завдяки кому Україна стоїть, ті, завдяки кому Україна вистояла. Я вдячний кожному і кожній, хто обороняє нашу державу, і ми маємо зробити абсолютно все необхідне, щоб їхні імена пам'ятали всі ми і всі наступні покоління українців. І зараз я прошу, перш за все, вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя за свободу, незалежність нашої держави. Сьогодні Україна відзначає День морської піхоти. Воїни цього славетного роду військ блискуче проявили себе у війні за нашу незалежність. Сміливість морських піхотинців багато разів дозволяла захистити позиції нашої держави. Самостійно і разом з іншими підрозділами Збройних сил України вони успішно виконували надзвичайно складні завдання. Морські піхотинці були серед захисників Маріуполя і героїчно тримали оборону міста проти значно переважаючих сил ворога. Російські окупанти надовго запам'ятають наших хлопців з морської піхоти після боїв на півдні нашої держави. І сьогодні я хочу розпочати церемонію з відзначення подвигу саме такого нашого хлопця, саме такого нашого героя, матроса Віталія Скакуна. Він був сапером 137-го окремого батальйону морської піхоти, 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського. 24 лютого Віталій Скакун виконав надзвичайно вагоме бойове завдання, підірвав міст, по якому з окупованого Криму планували зайти російські військові. Цим він значно уповільнив просування окупантів і врятував сотні життів своїх побратимів. При виконанні цього завдання герой України Віталій Скакун загинув. Вічна пам'ять і вдячність герою. Указами президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу, присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота Зірка Скакуну Віталію Володимировичу, матросу, посмертно. Нагороду отримує сестра Наталія Володимирівна. Адамовському Олегу Олеговичу, майору, посмертно. Нагороду отримує дружина Ганна Олександрівна.
Бринджалі Олександру Петровичу, майору, посмертно. Нагороду отримує дружина Юлія Володимирівна. Скоблі Олексію Миколайовичу, старшому сержанту, посмертно. Нагороду отримує дружина Ірина Вікторівна. Президент України Володимир Зеленський. Тих, хто присутній тут, і тих, хто з нами в серцях і завжди в пам'яті. Слава Україні! Слава!